Соответственно, теперь у нас спортивная школа номер 3, которая подразумевалась по виду спорта, и их не расходил між дитячо-юнацькими спортивними школами, які координуються нашим управлінням, управлінням освіти. Зокрема, ігрові види спорту як гандбол пропонується перевести в комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа з футболу та інших ігрових видів спорту. Відділення греко-римської боротьби логічно перевести в дитячо-юнацьку спортивну школу з греко-римської боротьби і важку легку атлетику і шахи перевести в комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1. Про затвердження мережі дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які координуються діянські, координуються нашим управлінням. Зокрема, це дитячо-юнацька спортивна школа з футболу і інші приходи спорту, який буде футбол і гандбол, два види спорту, і дитячо-юнацька спортивна школа з греко-римської боротьби, і дитячо-юнацька спортивна школа екстрім гірського жінського. Протягом 9 місяців 2017 року управління молодіжної політики і спорту міської ради через канцелярію надійшло 105 звернень юридичних осіб. Безпосередньо структурне підрозділ надійшло 646 звернень. Це безпосередньо самі звернення, так і заяви багатодітних сімей, заяви батьків на оздоровлення. Всього за 9 місяців поточного року в управління надійшло 818 вхідних документів і надіслано 808 вхідних документів. Тобто, це документи слово. Давайте поправимо роботу. Одним з пріоритетних напрямків діяльності управління є підтримка багатодітних сімей. Станом на 26 вересня 2012 року в реєстрі управління нараховується 805 багатодітних сімей. Видано 195 нових посвідчень батьків, 382 посвідчення для дітей з багатодітних сімей, 25 посвідчень продовжено дію в зв'язку з тим, що члени багатодітних сімей, зокрема діти, навчаються в навчальних закладах і користуються пільгами багатодітних сімей. Цікавий той факт, що збільшується питома вага багатодітних сімей, які виховують троє і більше дітей в молодому віці до 35 років. Молоді сім'ї збільшується кількість молодих сімей, які втроє більше дітей. Це така доволі приємна тенденція. Особлива увага приділяється також оздоровленню і відпочинку дітей. Станом на 26 вересня оздоровлено 417 дітей в молодіжному центрі «Аптек», 164 дитини в «Молодій гвардії» 50 дітей, в обласних таборах 203 дитини. Окрім того, управління проведено конкурс проєктів на оздоровлення серед громадських молодіжних організацій соціального спрямування.